Сьогодні в відео Артем Пивоваров як одержимий виливає воду на глядачів та жбурляє пляшками в людей, що взагалі коїться зі співаком. Також багато питань до Артема і у Христини Соловій. Вона прокоментувала відверто дуетну пісню зі співаком та напряму сказала, хто ховається під капелюхом Клавдії Петрівни. Артем Пивоваров дуже дивно поводив себе на концерті. Максимально неприємний тип, підписав автор цього відеоролику. Дивно, що виконавець ще й не піснув на глядачів, причому з балкона, на який він так часто лазить, написали під відео в телеграмі блогера Безпалова. Прокидайтеся, прокидайтеся. Артем як одержимий, якщо щось слухати, якось можна себе змусити, то дивитися на нього, ну ні. Добре, що ця пісня триває 30 хвилин. У нас по плану так. Готові? Ну що, друзі, готові? А ось вам ще одна порція претензій до глядачів від Артема Пивоварова. Вам не дозволяють співати тут? Ва? Можливо, керівника залу позвати? Заборонили співати вам? Танцювати заборонили, співати. Але і цього Артему було мало, тому він розіграв хохму, що не працює мікрофон. Бо ти диви на цих глядачів, вони недостатньо тішаться творчістю співака. Такі серйозні обличчя. Та навіщо він нам потрібний взагалі? Друзі, поясніть, давайте поміркуємо, що реалізує такою поведінкою Пивоваров. Те, що йому подобається принижувати та маніпулювати людьми, це і так зрозуміло. А ви навіщо це терпите на концертах співака? Вас же використовують ще й привселюдно. Пишіть свої думки в коментарях. Це була вимога продюсерів. Христина Соловій розповіла, що записувати дуетну пісню для мультфільму «Мавка» разом з Артемом Пивоваровим вона не хотіла. Я вже записала з ним фіт, але це було не зовсім моїм бажанням, тому що це була вимога продюсерів мультфільму «Мавка». Угу. А до Артема є багато питань. Які саме питання в Христини Соловій до Пивоварова співачка уточнювати не стала. Також ведучий наше радіо запитав, чи знає Христина, хто під капелюхом Клавдії Петрівни. І ось слухайте далі відповідь. Я знаю, що це Соломія зі Львова. Соломія Пришка? Також Соловій зауважила, що якщо загадковий виконавець не планує показувати своє обличчя на концерті, то який сенс йти на нього? А ти підеш на концерт в Палаці спорту, який не буде? Якщо він не планує показувати своє обличчя, то ні. Чи є сенс? І так всі люди думають. Друзі, а напишіть в коментарях, чи дратує вас затягнута таємничість Клавдії Петрівни? А тебе ця історія не дратує вже так задовго затягнута? Мені просто цікаво, чим це закінчиться. Мало би бути якесь розвінчення. Угу.